Ще мені заявили, що до вас не доходять ті жінки, які зробили аборт і рахують, що все нормально. То я можу вам сказати, дівчата, може хтось соромиться прийти з таким питанням, може там, наприклад, хтось агресивно до своєї дитини поводиться і теж соромиться про це сказати. Це все, що я працюю з вами, я залишаю в таємниці. Чому, наприклад, от зараз я вам розповідаю про цю жінку, про ось цю розмову? Тому що це не була таємна розмова, людина не прийшла до мене на консультацію. Це абсолютно публічно, все це є в цих трец, все це є в цих переписках. Ви можете зайти, там, наприклад, на мій профіль, там, з Інстаграма, на мій профіль і подивитися. В мене є відповіді, де я відповідала, і там є відповідь цієї жінки. Воно залишається в публічному просторі. Людина, наприклад, не соромиться, заявляє про це на весь інтернет, що вона там зробила аборт 20 років назад. Тому я про це відкрито говорю. Звичайно, коли ви зі мною на сесії, це абсолютно безпечний простір. І я ніколи не виношу якісь історії з того, в жодному разі з того, що було у нас між вами.